Ласка, встань. Міша. Міша, не стесняйся. Ми ж розумієш, що він тебе ігнорує. Штовхніть його, ну. Міша, Міша. Міша. Міша, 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 Міша. Мішка, давай. Міша, хоч ти там соромишся і п'єш пиво? Я зізнаюся, я раніше присвячував цей вірш Михайлу Жаржайлу, але оскільки він соромиться, і у нас є сьогодні іменинник. Олексій, будь ласка, Олексій, встань. Олексій, я тобі хочу присвятити вірш. Олексій, вірш. Вірш. Називається «Вата». Олексій, уважно будь. Ти солодка, ніби вата солодка. У весняному парку присівши, твоя загадкова мовчанка вирізняє тебе з-поміж інших. Твоя божевільна вівчарка вирізняє тебе з-поміж інших. Твоя філософська коханка вирізняє тебе з-поміж інших. І взагалі твоє волосся, очі, ніс, губи, шия, плечі, руки, груди, живіт, спина, сідниці, ноги – це твоє збудження і твоя жага. І те, як ти тихенько говориш, саме тоді, коли треба, вирізняє тебе з-поміж інших. А ще ця вологість погляду і твоя неймовірність без одягу. З днем народження! Михайло, щоб ти не ображався, я присвячую тобі інший вірш. Він без назви. Михайло, я пам'ятаю те, як пахне твоя шкіра, похмурістю передчуття розлуки і безпечним відчуттям довіри. Кімната, простір, світло, жодних звуків. Ти знаєш, скільки важить кожне слово. Ти не говориш, тільки руки. Все, далі ніякої лірики. Вірш називається «Недостатність». Я зрозумів, що маю недостатньо ненависті, щоб видалити всі твої родимки зі своєї недолугої пам'яті, а особливо одну з них. Я зрозумів, що маю недостатньо любові, щоб стерти тебе зі свого непевного буття. Часом сподіваюся, що у тебе все добре. Ти здійснила свої мрії, принаймні частину з них. Маєш дах над головою, сім'ю та кохання. І все, що я зміг би зробити для тебе зараз, це просто назвати сукою. Проте задля цього я маю недостатньо бажання. Тепер я знаю, поезія пахне рибою. Петре, іди за мною, бо поезія пахне рибою, ніби жінка рибалки, що повернувся додому. Поезія пахне часто не парфумом, мазутом, ніби жінка, яку колись любив механік. Поезія пахне алкоголем, який посмів видихати на неї я. Поезія пахне жінкою, часто словами, котрі говорить та, що має право на моє ліжко, що може лягати у моє ліжко. Вона пахне жінкою, як нею пахнуть мої руки, котрі торкалися її за мить до цих рядків, за рік до цих рядків, за вічність до цього всього. Петре, іди за мною, Бог любить тебе.